Житель Піщаного Бруду перекрив дорогу. В Миколаєві презентували дім мініатюру. Доброго ранку, в ефірі ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Вчора 7 ранку жителі села Піщаний Брід перекрили дорогу та перешкоджали руху транспорту біля Піщанобрідської загальноосвітньої школи перших-других ступенів. Протестують проти пониження ступеня навчального закладу. Перекривають дорогу три десятки селян. Серед них 52-річна Ольга Багрій прийшла на акцію протесту шестирічною онукою Діаною. У вересні дівчинка має піти до першого класу Піщанобрідської школи. Ми хочемо, щоб школа працювала, тому що це наше село, і ми за це дбаємо і переживаємо. Тому що діток у нас дуже багато. Діло в тому, що кожен рік одне і те саме нас закривають і закривають і закривають. Це просто наша дитина йде, а минулий рік і другі дітки йшли, і ми за них переживали, так само виходили. Я хочу навчити стіжкаль, бо тут добре, і це моя школа. Мітингувальники ходять пішохідним переходом. На дорозі утворився затор. 26-річний Вадим Дар'єнко з дружиною їде з Веселинового до Варварівської лікарні. Смисл, я буду страдати, бо вони перекривають школу. Хай вони йдуть в селищну раду і там перекривають дороги. Ну правильно, навчився, ось люди ось їдуть, мені в больницю треба. Ну, причому він тут для того, що перекриває дороги. Хай перекриває селищну раду. Ми об'їдемо зараз, але я по-любому проїду, я не буду стояти. За правопорядком на дорозі слідкують 4 правоохоронці. Ніяких випадків не було. Швидку пропускаємо, військових пропускаємо, хворих пропускаємо. Піщанобрідській школі 16 років. Тут є класи з 1 до 9. Усього 37 учнів та 9 вчителів. 40-річна Ірина Кісіль 10 років викладає в школі українську мову та літературу, а також зарубіжну. Зниженням ступеню у мене зовсім зменшиться навантаження, але мене довантажили молодшими класами, дали мені 3 клас. Ну що ж, зарплата знизиться майже в половину. Голова Веселинівської райдержадміністрації Анатолій Філімонов каже, на роботу вчителів пониження ступеня не вплине. Ні один вчитель не буде залишений без уваги. Всім робота є, хто в широкий лан, з директорами вже проведена робота, хто які уроки надасть. Ми не викидаємо нікого, ми це все пояснюємо. Ну люди в Піщаному Бруді не зрозуміли. Понімаєте, їх легше дитину не вдіть, в школу не піти. Учнів реорганізованої школи переведуть до Широколанівської або Ставківської, говорить Анатолій Філімонов. Шикарні школи такі, от ви були заїдете в Широколан, не кожна школа така в місті Миколаїві, як у нас на території Широколанівської сільської ради, яка школа. Ми на протязі останніх 5 років максимум приділили увагу і опаленню, і заміну вікон на енергозберігачі, і всі туалети супер. Ви як зайдете, ви скажете, що ви побували в районі. До Широколанівської школи їхати 6 кілометрів, до Ставківської – 9. Дорога до шкіл в ямах. На Широкий Лан зараз ходить така маршруточка, вона на ладан дихає. Весь час вона ремонтує, і коли ось батьки везуть у садочок, то вони приходять і показують: «Світлана Володимирівна, подивіться, будь ласка, як можна по такій дорозі їхати? Ноги геть сині. Це діти так тримаються за батьків, щоб не впасти». Питання реорганізації школи шляхом пониження ступеня розглянуло 4 червня на спільному засіданні постійної комісії райради. Депутати проголосували за винесення питання на сесію районної ради. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Записали? Дане питання виноситься на розгляд сесії. Сесія відбудеться 7 червня о 10:00 у Веселинівській райдержадміністрації. Станом на 17:00 мітингувальники продовжують акцію протесту. Планують перекривати дорогу, доки до них не приїде голова Веселинівської райдержадміністрації Анатолій Філімонов. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаєві презентували мініатюрний двоповерховий будинок. Юлія Арістова-Ковалевська майструвала його півтора роки.
Для майстрині цей дім є макетом будинку її мрії. У ньому ростуть живі рослини, є керамічний фонтан та басейн. У 7 кімнатах – меблі, техніка та предмети побуту. В конструкції будинку, розповідає глядачам Юрія Арістова-Ковалевська, понад 30 метрів дротів. Глядачам на відео показує етапи його створення. Направляющие, которые у вас у всех в шкафчиках стоят, да, вот там комод есть, да, вот, вот так вот оно выглядит, ну и окна вот, на магнитах, оно все снимается, разбирается для транспортировки, я это все продумала. В будиночку є пральна машинка. Її аналогів в мініатюрі, каже авторка, немає в світі. До того ж, двоповерховий дім з освітленням на даху є сонячна панель. У створенні допомагали друзі. Більше 30 людей приймало участь у цьому проєкті. Ось кожен зробив якусь свій внесок до цього проєкту. Бо, наприклад, там кераміку я не вмію робити, а там була потрібна багато кераміки. Наприклад, світло я теж не вмію робити, паяти там. І в мене є людина окрема, яка займається суто електрикою, яка розробляє ці мікросхеми, мікроплати. Будинок мрії викликав інтерес у дітей, які прийшли на презентацію. Враженнями ділиться 9-річний Михайло Олейніков. Мені все понравилось. Мені все сподобалось. Ось сам цей проєкт сподобався. Мене дуже вразили дрібні деталі. Вони дуже маленькі, враховуючи, що їх важко збирати. Мене це вразило найбільше. Мене б не здивувало, якщо б над ним працювали 4 роки. Ми у великому захваті. Дівчина, яка зробила цей будинок, ну це просто захват. Нема слів. Це ж скільки праці, скільки сил. Ми вдячні, що є такі люди, такі розумні люди, тому що тут треба дуже багато розуму це все прорахувати. Двоповерховий будиночок показуватимуть всім охочим до п'ятниці з 9 до 6 в бібліотеці імені Шури Кобера та Віті Хоменка. Катерина Балєєва, Сергій Куропятник, телевізійні новини Миколаївщини. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не перемикайтесь. А я передаю слово у студію «Нового дня» Світлані Вовк та Денису Бабкову.